2012 рік багатий на перерахунки пенсій. Їх розмір змінювався 5 разів. Із 1 грудня становить 884 гривні. Пересчитані на пенсії, які були назначені згідно 28 статті закону об обов'язковому пенсійному страхуванні, тобто це пересчитані мінімальні пенсії, і змінився розмір надбавки за сверхнормативний стаж, який також рахується згідно цієї ж 28 статті. У пенсійному фонді звертають увагу, ці зміни не стосуються пенсіонерів, які досі працюють. Торкнеться перерахунок жертв фашистських переслідувань, дітей війни, постраждалих від Чорнобильської катастрофи і тих, хто має особливі заслуги перед країною. З 1 декабря мінімальна пенсія інвалідам Великої Отечественної війни для першої групи составляє 2519 гривень 40 копеек. По сравнению с октябрем увеличение произошло на 79 гривен 80 копеек. Для инвалидов второй группы 2254 гривны 20 копеек. По сравнению с 1 октября увеличение произошло на 79 гривен 80 копеек. Для инвалидов третьей группы сумма пенсии с 1 декабря составляет 1989 гривен. Увеличение по сравнению с 1 октября произошло на 63 гривны. Также повышение пенсии произошло в соответствии с законом Украины о статусе ветеранов войны, гарантии их социальной защиты. Увеличение произошло членам семей погибших, пропавших без вести. Надбавка, которая на сегодняшний день, на декабрь месяц, 371 гривна 28 копеек. Увеличение пенсии по сравнению с 1 октября 11 гривен 76 копеек. Члены семьи умерших военнослужащих, а также жены или мужья умерших военнослужащих, надбавка составляет 371 гривна 28 копеек. По сравнению с октябрем месяцем увеличение 11 гривен 76 копеек. Поталанило і гірникам. За законом про підвищення престижності шахтарської праці, мінімальний розмір їхніх пенсій складе 2652 гривні. Максимальна ж пенсія в Україні не має перевищувати 10 прожиткових мінімумів – 8840 гривень. Ірина Койбідета, Юлія Чичуліна. Новини телекомпанії «Луч».